Борги комунального підприємства «Мукачів водоканал» та фінансові відносини з абонентами та сільськими радами, на території яких розміщені водозабірні станції та очисні споруди, наразі залишаються відкритим питанням. 16,1 гектарів – загальна площа земель Кольчинської селищної ради, якими користується «Мукачів водоканал». Проте станом на сьогодні комунальне підприємство міста Мукачева боргує Кольчинській селищній громаді 1 мільйон 250 тисяч за податок на землю. Я розумію, що не вина керівника водоканалу Ігоря Федорняка, бо я знаю, що таке комунальна служба Мукачево, як вона живе, скільки в неї боргів, але Мукачевська міська рада при бюджеті вище мільярда, якийсь мільйон покрити борги, хай не за один раз, хай за два-три рази. Я не бачу тут ніяких проблем. Ще 19 жовтня минулого року під час програми «Громадський контроль» за участі керівника Мукачів водоканалу Ігора Федорняка та депутатів Мукачівської міської ради, Кольчинському селищному голові пообіцяли, що рішення Мукачівської міської ради дадуть субвенції Мукачів водоканалу, які дадуть змогу покрити борги перед селищними радами. Ми розглядаємо це питання і підтримуємо, чому він там покриває борги там за надра, а не перед Кольщиною. Це треба запитувати у водоканалу, чому не саме вирішують, що таке спрямування коштів буде більш ефективно, чи на Кольчинську раду. Тому депутати, взагалі до цього. Я відповів, що мені невідомо, я так само звернувся як депутат міської ради, маю таке право. Ми вияснимо це питання, і найближчим часом, я думаю, що найближчим часом це питання буде. Чи можна Миколу Васильовича, як селищного голову, запросити на комісію на сесію, аби він був присутній безпосередньо при розгляді цих питань? Місію можна запросити, щоб він висказав свою позицію, свою думку, довів в тому числі до депутатів міської ради. Це нормальна практика. Через два дні Микола Дуб справді прийшов на комісію та був здивований перебігом подій. Я явився туди, але наше питання на засіданні комісії не піднімалося просто. Тому я переговорив з депутатом Казібрід Олег, який був теж на цій передачі, переговорив з Федорняком, якого визвали туди. Там просто питання Мукачевого водоканалу не розглядалося. Оскільки питання заборгованості так і не вирішується, то Кольчинська селищна рада вже готова подавати позов до суду, аби отримати кошти, які допомогли б у розвитку селища. Рано чи пізно їх повернуть, бо ми зараз готуємо позовну заяву в суд. Я думаю, що рішенням суда, я уверений в тому, що ми його виграємо. Я не розумію позиції керівництва Мукачинського міськвиконкому, бо на цю всю заборгованість йде як і пеня, так і будуть додатково ще штрафні санкції. Якщо їм так подобається, добре. Тож, чи вирішиться проблема заборгованості мирним шляхом, або все ж таки сторони зустрінуться для вирішення конфлікту вже у судовій залі, наразі питання відкрите.